нас є підгузки для одного, двох, трьох, чотирьох, п'яти місячників. Так, ситуації бувають різні. Якщо це масова евакуація людей, можуть виходити так в халатах та майже голі. Валерія демонструє спеціалізовану машину, в якій психологічна служба ДСНС Одещини надає підтримку постраждалим. Під рукою все, що може терміново знадобитися, щоб заспокоїти та допомогти. Ковдри. Також у нас є термоковдри, які затримують температуру тіла. Дівчата зазначають, в багатьох регіонах такої машини немає, а вона зараз потрібна. Навантаження на екстремальних психологів постійно зростає. Більше стало виїздів і більше постраждалих, особливо в стані гострого горя, коли людина втрачає своїх любимих, близьких. Зруйновані багатоповерхівки, приватні будинки, дачі, бази відпочинку. Кожен виїзд на місце ліквідації наслідків ракетного обстрілу – це десятки шокованих людей. Коли панічні настрої, так, гостре стресові реакції, вони передаються від одної людини до другої людини. Так? Якщо там знаходиться група людей, так, то заражається ця група людей. Одно з наших завдань – не допустити і прервати це групове зараження. Тож хтось із команди психологів спостерігає за скупченням людей на місці трагедії. Інші працюють індивідуально. Відокремлюють тих, хто перебуває у найгіршому стані і починають спілкування. Страшно. Дуже страшно. Робила все життя ні на що. Нуль. Люди втрачають рідних, дах над головою, господарство, яке годувало родину. Через це їхнє тіло перестає нормально функціонувати. Просто на місці трагедія, озброєні лише пляшками води. Психологи навчають постраждалих простих технік саморегуляції. Людина часто-густо перестає дихати. Завмирає, так? Або у неї таке частіше дихання, так, йде. І ми вчимо людину дихати знову. Тут же у нас підключається вода. Мозок сприймає, що коли у тебе є вода, їжа – це базові потребності чоловіка, то таким чином це не є угроза для виживання. І плюс ми будемо підсоєдинати ще і ковтання. Ковтання, яке заспокоює. Короткий вдих, довгий видох та ковток води можуть повернути людину до життя. Вдох. Дуже повільно, маленький ковточок. Ось такий ковточок, якщо це криза, якщо це стрес дуже великий, якщо це травма, ми повинні зробити до 20 раз. І наш стан стане стабільним, наш стан стане спокійнішим. Психологи навчають технік самоконтролю та релаксації і рятувальників. Тренінги можуть тривати і по півроку. Навички доводять до автоматизму, але чоловіки не скаржаться. Ми завжди приїздимо першими на всі виклики. Рятувальник приїжджає, він і рятує, і достає, виводить людей, він надає першу психологічну допомогу до того, поки не приїхали наші психологи, надає домедичну невідкладну допомогу. Особливо важко опанувати себе та допомагати людям, коли серед загиблих діти. Ребенок 13 років, він так старательно учився, він в підвалі здавав екзамени по цьому онлайну. Я не знаю, так переживав, що сюди вчитель зиму не так сказав, він не вложився во времени. Такі трагедії ламають захисні механізми не тільки родичів, а й самих рятувальників. Якщо в рятувальника, наприклад, є маленька дитина, а серед загиблих також була маленька дитина, то він може проєктувати це на себе, він може думати про те, а що було б, якби це сталося з моєю дитиною. Від цього може з'являтися тривожність, може з'являтися депресивність, можуть з'являтися певні нав'язливі спогади. Є шанс, що людина відновиться самостійно. Як ні, психологи починають діяти. Якщо пройшло декілька днів, а те, що турбує, нікуди не зникло, не пройшло, тоді ми вже працюємо або індивідуально, або в груповій формі. Іноді, зізнаються психологи, втрачають рівновагу і вони. Буває, коли це стосується діточок. Ми знаємо, як це робити, щоб не пускати в себе. Таке вміння швидко опановувати себе у стресовій ситуації – обов'язкове для кризових психологів. Екстремальний психолог повинен бути у стабільному психоемоційному стані. Тільки у такому стані ти можеш допомогти людям, які знаходяться в гострих стресових реакціях.
Якщо вдається запобігти катастрофі, допомогти людині, що втратила найдорожче, дати їй опору і нові цілі, приходить вдячність. Батько, який втратив сина, подякував так, сказав, що дякую тобі, що ти знову мене навчила говорити, навчила ходити. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.